правову оцінку та притягти до відповідальності винних осіб, дії яких призвели до порушення Конституції України на території Сакського району Автономної Республіки Крим. 17 березня 2010 року відділ освіти Сакської районної державної адміністрації видав наказ номер 94 про проведення конкурсу «Моя родина – русський язик» російською, ініційованого однією із шовіністичних сепаратистських організацій, що діють на території Кримського півострова, та зобов'язав директорів та вчителів усіх шкіл Сакського району його виконувати. Наказом відділу освіти Сакської районної державної адміністрації номер 94 від 17.03.2010 року про проведення районного етапу патріотичних конкурсів російської общини керівник відділу Соболєв за участю інших посадових осіб зобов'язує в учбових закладах Сакського району з 29 березня до 29 квітня провести цей конкурс. Наказ примушує директорів шкіл до участі в цьому конкурсі та вимагає від керівництва шкіл організаційно-методичного забезпечення антиукраїнського конкурсу за рахунок держави. Невід'ємним додатком розглянутого наказу номер 94 є положення про вказаний конкурс, у якому чітко прописано, що роботи учнів українських загальноосвітніх шкіл, які беруть участь у обов'язковому конкурсі, повинні показати багатовікову нерозривну єдність Криму, України та Росії як складових частин єдиної російської держави. Власне, це є дослідний переклад російської мови. Такі дії посадових осіб відділу освіти Сакської районної державної адміністрації Автономної Республіки Крим є зухвалим порушенням статей 2, 19, 60 та 134 Конституції України. До участі у цьому злочині у наказовому порядку залучаються освітяни всіх шкіл району. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, вимагаємо від Генеральної прокуратури